За 2 години роботи нашої акції, благодійної акції «Ялинка бажань», ми вже маємо і пишаємося своєю роботою разом із волонтерами. Ми вже зібрали 5 подарунків, 3 листи ми вже відклали, один із них ви можете побачити ось у мене в руках, тому що родини хочуть взяти своїх діток. Щоденно, включаючи вихідні дні, приходьте до нас, ви можете долучитися до цієї акції. Ми починаємо працювати із 1-ї години дня і працюємо до 8-ї вечора.